з України. Новини на відкритому і у студії Вікторія Вахрушина. Ще один день, який наближає нас до перемоги. Ще один день незламності та сили. Команда відкритого продовжує боротьбу на інформаційному фронті. Все, аби ви дізнавалися тільки достовірну та перевірену інформацію про життя Дніпра, області та країни. І далі про головні події на цю годину. Вони вирвалися з пекла і нині відновлюють мирне життя. На Дніпропетровщині на станціях швидкої допомоги працюють з півсотні переселенців. Арт-терапія, рукоділля, дихальні практики та спортивні гуртки. У Дніпрі відновили роботу терцентри. Надихнула війна. Українські пісні стають саундтреками до всесвітньо відомих кінострічок. І про це та інше більш детально. Спалах холери у Дніпрі. Черговий фейк розлетівся домовими чатами та народною інформслужбою «Баба бабі сказала». У повідомленні йшлося пити виключно кип'ячену воду, такою ж чистити зуби, мити овочі та фрукти. У Дніпроводоканалі сьогодні фейк спростували. На комунальному підприємстві акцентують – працюють у штатному режимі, мають всі необхідні реагенти для очищення питної води. Тож холеру, як і свою брехню, сьогодні здатні розносити тільки російські окупанти. Наші очисні споруди працюють в штатному режимі згідно технологічних регламентів. Цілодобово відбувається забір води на аналіз, що в Дніпрі, та й питної води. Станції забезпечені нормативним запасом реагентів для знезараження та очищення питної води, коагулянта взагалі на місяць, рідкого хлору більш ніж на 15 днів. Згідно графіку, нам постачається рідкий хлор і 15-добовий запас, він постійний. Ситуація на Дніпропетровщині під контролем. Стабільно працює критична інфраструктура, магазини, аптеки. На АЗС поступово з'являється паливо. ЗСУ тримають кордони під захистом і роблять все, щоб жителі області були в безпеці, кажуть у штабі оборони області. У більшості громад все спокійно, проте прикордонні території, що межують із зоною бойових дій, практично щодня потерпають від обстрілів. Під вогонь окупантів знов потрапила Зеленодольська громада. Орки 5 разів били з артилерії по житлових будинках. Знову був обстріляний населений пункт, велика Костромка, на превеликий жаль, Зеленодольської громади. Були влучання в житлові будинки, є частково зруйновані будинки. Саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Дякуючи Богу, все обійшло. Решта району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях також все спокійно. Загалом за 105 днів війни Росія випустила по території України понад 2600 ракет. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Більшість снарядів потрапили в цивільну інфраструктуру. Окупанти підло обстрілюють мости, промислові підприємства, що не мають жодного відношення до військових об'єктів. Руйнують залізничні шляхи, цинічно гатять по будівлях навчальних закладів та житлових будинках, театрах, знищують культові споруди та пам'ятки архітектури. Одна з таких ракет убила в нашому місті Одеса одразу 3 людей. 3-місячну дівчинку, її звали Кіра, її маму і бабусю. 3 покоління однієї родини. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Кірі був всього лише місяць. Що вона встигла побачити у житті? І що її вбивство додало до впливу Росії? Російська армія обстрілює наші міста з артилерії і з авіації. В списку дітей, убитих російськими ударами за час від 24 лютого, вже більше 260 прізвищ. Повістки на блокпостах, посеред вулиці і на заправці. У прес-службі сухопутних військ ЗСУ зазначають – все законно. Чинне законодавство не забороняє вручати ці документи будь-де після встановлення особи. У повістці пишуть дату і час прибуття в терцентр для проходження медогляду. У випадку ігнорування у воєнний час це може обернутися штрафом від 1700 до 3400 гривень. Крім того, Нацполіція має право затримувати військовозобов'язаних за порушення закону та доставляти їх примусово в терцентр комплектування. За ухилення резервістів від призову передбачено покарання – від 3 до 5 років позбавлення волі. Водночас військові наголошують, отримання повістки не означає, що людину мобілізують. Виклик – це перевірка облікових даних та визначення придатності призовника.
Вони першими приходять на допомогу, не гають часу, не жаліють себе. За час війни майже півсотні медиків з різних куточків країни працевлаштувалися до станції швидкої допомоги на Дніпропетровщині. Наші журналісти поспілкувалися з кількома з них. Історії про життя під обстрілами і про прийом у Дніпрі – далі в сюжеті. У спецодязі та кашкеті з гербом України. Знайомтесь, це фельдшер Олександр з Маріуполя. У своєму рідному місті хлопець мріяв про таку роботу. 3 місяці стажувався та не судилося. Каже, окупанти нищили геть усе. Не було нічого, ні медикаментів, ні бензину, ні можливості. За можливістю працювати за покликом серця Олександр ще у квітні приїхав до Дніпра, але в те, що зможе наново влаштувати життя, не вірив до останнього. Я не думав, що тут настільки хороші люди, що одразу я тільки прийшов, і одразу взяли всі документи, все, і одразу оформили. Мене тут якби хорошо прийняли, мені тут подобається працювати, хороший колектив. У колективі швидкої допомоги Дніпра тепер і Дар'я з Лисичанська. Через постійні обстріли дівчині довелося тікати з міста. А потім ще кілька місяців сидіти без роботи. У такій ситуації, зізнається, душу гріла лише одна думка. У мене була надія, що мене тут приймуть, що я потрібна людям, що буде місце, що я буду працювати. Працювати у Дніпрі Дар'ї подобається, хоча не приховує. У роботі фельдшера ритми інколи шалені. Треба встигати, треба робити все швидко і, саме головне, не панікувати. Загалом, з початку вторгнення Росії в Україну до швидкої допомоги Дніпропетровщини працевлаштувалися 39 фельдшерів з інших регіонів, а ще 4 лікаря і кілька водіїв, кажуть у керівництві. Ми віримо і сподіваємося, що з закінченням війни вони повернуться до своїх домівок, але сьогодні вони разом з нами пліч-о-пліч рятують життя цивільного населення і наших поранених бійців. Окрім нашого регіону, фахівці швидкої Дніпропетровщини допомагають також у Запорізькій, Донецькій та Херсонській областях. Та герої цього сюжету бажають, аби не було в цьому потреби. Утім, додають, у будь-якому випадку прийдуть на поміч. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Запустимо серце разом. Дніпро приєднається до всеукраїнської акції, що стартувала у Львові. Її мета – навчити людей надавати медичну допомогу постраждалим до приїзду медиків. Для цього в парку Шевченка у суботу, 11 червня, пройде безкоштовний тренінг. Початок – о півдні. Долучитися зможуть усі охочі. Головний гість майстер-класу – соліст гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Михайлюта. Фагот. Досвідчені тренери навчатимуть правильно діяти в різних складних ситуаціях, які можуть статися на вулиці. Наприклад, у перехожого зупинилося дихання чи раптово перестало битися серце. Організатори тренінгу, волонтери та благодійні фонди. Вони зазначили, найближчим часом планують встановити в найбільших містах України 50 дефібриляторів, аби звичайні люди мали шанс врятувати життя постраждалого через раптову зупинку серця. У Дніпрі в місцях найбільшого скупчення містян розмістять 3 дефібрилятора. А тренінг у парку допоможе опанувати потрібні навички, наголошують ініціатори акції. Гарячу їжу або продуктові набори щодня отримують переселенці по всій країні. Аби кожен був ситим, вже як 3 місяці в Україні працює міжнародний гуманітарний фонд World Central Kitchen. На Дніпропетровщині під його опікою 36 ресторанів, і там щодня готують страви для переселенців. А ще у Дніпрі діє логістичний хаб, звідки розвозять набори з найнеобхіднішим. У кошиках борошно, олія, крупи, а також овочі та фрукти. Забезпечують харчами усіх, навіть людей на прифронтових і фронтових територіях. У фонді кажуть, щодня готують майже 1 мільйон порцій гарячої їжі. Кожного дня ми виготовляємо приблизно 35 тисяч продуктових наборів по Україні, кожен з яких це 12-15 кілограмів продуктів. Це найважливіші продукти, які необхідні сім'ї з 3-4 осіб, для того, щоб цілий тиждень або 10 днів прожити і мати змогу готувати для себе, для своєї сім'ї. Кожного дня зараз ми виготовляємо вже приблизно 9 тисяч продуктових наборів у Дніпрі і робимо доставки власним транспортом по всій території області. Нагодують, заспокоять, підтримають. У Новомосковському районі знайшли прихисток 14 тисяч переселенців. У Новомосковську працює гуманітарний хаб. Тут і харчі, і одяг, і безпечний дах. Разом з цим збирають і гуманітарні кошики. Їх видали вже майже 5 тисяч. Як працює один з гуманітарних хабів Дніпропетровщини – далі в сюжеті.
Часу не було. Схопили із собою лише найнеобхідніше. Анна, рятуючись від ворожих снарядів, до Новомосковська переїхала ще 18 березня. Тоді евакуаційним потягом Сєвєродонецька вдалося врятуватися і її рідні – чоловіку, 10-річному синочку та літнім батькам. У нас розбили все жилье, ми залишились без нічого. Квартири, гаражі, машини – все залишилось там, к сожалению. Тепер ми залишились без нічого абсолютно. Що з дітьми? У мене зараз на попеченні двоє діток, моих кумовей, которые лежали в больнице в тяжелейшем состоянии. Деток мне привезли 21 мая, так как у нас в Сєвєродонецьку 18-й школе в бомбоубежище был прильот, и они потеряли бабушку, родители в очень тяжелом состоянии. Прийшов отримати допомогу і Михайло. Він разом із сім'єю приїхав з Краматорська. Жена, ребенок маленький, на тот момент 5 месяцев, уже почти 8. Взяли все, что было, что могли увезти, и уехали. Помощь очень хорошая, продуктовая, достойная помощь. И богатая помощь на детей. На детей можно обращаться чаще. Памперсы, детское питание, каши, ну, помогает всем, всем абсолютно. Наразі гуманітарний хаб видав вже майже 200 тонн гуманітарки. Її отримали і переселенці, і тероборона. Направили допомогу і ЗСУ. І якщо допомогу на військові частини забирають волонтери, то з переселенцями все набагато простіше. Їм треба просто звернутися до волонтерського центру та оформити заявку. В середньому в день десь залежить від дня, десь біля 50-70 заявок ми отримуємо. В кожній заявці може бути або одна особа, від одної особи до 7 осіб. До нас вже приїжджали з Румунії фури, були з Франції, були з Болгарії, були з Польщі. З Польщі дуже багато допомоги, дякуємо їм. І Німеччина, і з Турції нам, і з Австрії теж висилали допомогу. Допомагають людям, що були змушені тікати з рідних домівок від освободітелів не тільки гуманітаркою, а й дахом над головою. Найбільша частина переселенців знаходиться на територіях баз відпочинку. Там їх приймають, там їх розміщають, там в них є всі змога і харчуватися, і безкоштовно в них харчуються. Ну, допомагає дуже багато фермерських господарств і харчуванням, і забезпечують фонди. Нині в Новомосковському районі майже 14 тисяч переселенців. З них понад 600 людей – маломобільні. Більшість – Донецької та Луганської областей. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Мала проросійські погляди та працювала на спецслужби ворога. СБУ затримала адміністраторку ворожих інтернет-спільнот із Дніпропетровщини. Жінка вела пабліки для користувачів з Білорусі, України та невизнаного Придністров'я. Там писала пости та виправдовувала агресію Росії, а також пропагувала руський мир. Вдома у підозрюваної знайшли комп'ютер, з якого вона працювала на окупантів. Зараз триває слідство. Жінці загрожує до 8 років тюрми. Був контент проросійського характеру. Я його брала з інтернету, пересилала туди, про що дуже шкодую. Спонукала мене до цього моя віртуальна знайома, звати її Олеся, вона родом з Придністров'я. Ми разом з нею проводили ці чати. Такі публікації розганялися на спеціалізованих інтернет-платформах та у соцмережах, у тому числі заборонених в нашій державі. За виконання цих завдань зловмисниця отримувала гроші через небанківські платіжні системи. Граната, обріз мисливської рушниці та набої. Такий арсенал знайшли правоохоронці під час обшуку у дворі 48-річного жителя Новомосковського району. Все вилучили і відправили на експертизу. Фігуранту повідомили про підозру. За незаконне зберігання зброї йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Буде зручно і безпечно. У Кам'янському на перехресті вулиць Аношкіна та Республіканській відкрили новий світлофорний комплекс. Там встановили 12 автомобільних, 12 пішохідних та 2 трамвайні регулювальників руху. Це розвантажить рух на цих ділянках та зменшить кількість аварійних ситуацій. Загалом у місті за останні кілька років встановили 8 світлофорів на перехрестях з великим трафіком. Крім того, в місті тривають роботи з відновлення дорожнього покриття. Зараз комунальники працюють на трьох вулицях та проспекті Аношкіна. Було вирізано велику ділянку дороги близько 3 тисяч метрів. Зараз проходить укладка асфальтобетонного покриття.
покриття. Всього в нас по проспекту Аношкіна близько 5000 метрів. Ця ділянка сама велика. Далі будемо продовжувати асфальтувати місто. Вони збираються разом та займаються рукоділлям, або ж беруть палиці та рушають скандинавською ходьбою. Якщо втомилися, ароматерапія та релакс допоможуть. Так проводять час підопічні Дніпровського терцентру. Відвідувачі приходять сюди як на відпочинок. Повертаються додому з покращеним самопочуттям, спокоєм та гарним настроєм. Як працює терцентр та які ще послуги пропоную – далі розкажемо. Арт-терапія, дихальні та тілесні практики, майстер-класи, спортивні гуртки та релаксація. Ні, це не перелік процедур у спа-комплексі, а послуги у Дніпровському терцентрі. Майже на 2 роки він призупинив свою діяльність через карантин. Далі роботу поставила на паузу війна. І ось зараз його двері знову відчинені. Щоправда, з деякими змінами. Відділення денного перебування, воно передбачає, що громадяни наші знаходяться не менше 6 годин із харчуванням. Ураховуючи карантин, ще який триває, і воєнний час, там сирени, відповідні заходи безпеки. Тому ми це поновили в режимі до 4 годин у нас перебувають громадяни. Терцентр – другий дім, кажуть відвідувачі. Тут і однодумці, і смачні обіди, і цікаве дозвілля. Приходимо сюди, щоб настроєння себе підняти, щось полезне зробити, і не сидіти на лавочках. Сміюся, шутимо, от і я шучу. Є навіть такі методи, як пілатес, йога-латес, да, лічебні зарядки, скандинавська ходьба. Да. Поэтому пацієнти наші дуже довольні. Кожному у нас індивідуальний підхід. Нет у нас шаблону. Вот это принимайте, это делайте. Відтак для кожного підопічного свої процедури. Процедури для оздоровления наших подопечных. У нас тут электрофорез, амплипульс, магнитотерапия, КУФ и электросон. Это все для оздоровления наших пациентов, которые лечат заболевания опорно-двигательного аппарата, сосудистые. Они успокаивающим действием обладают, противовоспалительным. Ну все это по назначению у нас врача. Дбають і про емоційний стан підопічних. Відтак проводять консультації з психологом та заспокійливі тренінги. Конечно, есть свои коррективы, например, сирены, но в это время мы как раз проводили тренинги по снятию стресса, все практики, которые телесные, дыхательные, мы пробовали на себе, как снизить уровень стресса, именно в такой ситуации мы обучали. Уже понад 8 років відвідує терцентр дніпрянка Ганна Лопатецька. Жіночці 85. Однак, зізнається, після процедур молодшає років на 10. Я здесь. Лечусь вот именно то, что мне подходит. Я беру справку у врача, и здесь я получаю все процедуры, все здесь очень внимательны. Дуже приємний, дуже заботливий. Аби відвідувачі не тільки почувалися молодше всередині, але й зовні, за справу береться перукар. До тих, хто не може прийти до відділення, виїжджає додому. Відділення Дніпровського терцентру є в кожному районі міста. Вони обслуговують 7,5 тисяч містян. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». 73 вже працюють. Стільки дошкільних закладів відновили роботу на Дніпропетровщині. В 43 з них працюють всі групи. 30 дитсадків функціонують у змішаному режимі, тобто частина груп займається дистанційно, частина дітей приходить до садочку. Проте відкрилися лише ті заклади, що мають безпечне місце, у якому діти можуть сховатися під час тривоги. Такі садочки є у Кам'янському районі, Божедарівській, Верхівцевській, Вільногірській, Нікопольській, Губинській та Першотравенській громадах. Діти там перебувають майже 12 годин, так само, як і до війни. Але кожна територія має свій графік роботи. Майбутні дизайнери, актори, танцівники та співаки – для вас зелене світло. Цьогоріч в Україні спростили процедуру вступу до навчальних закладів Дніпропетровщини. Чекають своїх абітурієнтів коледжі в Царині культури. Їх у регіоні 4. Це Криворізький обласний фаховий музичний коледж, Дніпропетровська академія музики імені Глінки, Кам'янський фаховий музичний коледж імені Скорика та Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж культури. Вступна кампанія вже незабаром.
Військо-котики. Унікальну колекцію листівок створили волонтери Полтави разом із відомим фотографом Сергієм Мошенком. На них мужні та сильні захисники у парі з милими котиками. Поєднати найсильніших і найбеззахисніших – ось цю цінність хотілося вкласти в унікальну колекцію, кажуть автори. У колекції 14 листівок, кожна випущена накладом 100 штук. Має свої унікальні серійні номери – від 1 до 100. На фото позивний військовослужбовця та прізвисько кота. Усі кошти від продажу листівок віддадуть на потреби ЗСУ. Концерт під назвою «Концерт». У Дніпрі відбудеться благодійний захід на підтримку ЗСУ. Всі зібрані гроші на закупівлю необхідних речей для холодноярівців 25-ї бригади та підрозділу «Азов». Допомога за запитами військових. Їм потрібні бронежилети, підсумки, форма, будівельні матеріали, їжа швидкого приготування та тривалого зберігання, вода та посуд. На імпрезі декілька місцевих груп з патріотичними піснями. Дійство проходитиме завтра в закладі First Wave о 17-й. Виступлять декілька місцевих груп. Це No Name Orchestra, це Intuits, а також виконавець Михайло Горобцов. Це рокові композиції, патріотичні мелодії, кавери та такі всілякі драйвові музичні композиції. Формат входу – це free donation, тобто якщо ви хочете, ви можете пройти абсолютно вільно на захід, але на вході і також у самому залі там будуть і баночки, і там QR-коди, номери карток. Тобто кожен, хто захоче, може будь-яку зручну для нього суму закинути на донат на ЗСУ. А у Дніпрі на підтримку ЗСУ стартує і благодійний марафон свідомого життя. Там людей вислухають, заспокоюють, розкажуть, як взяти себе у руки та виживати під час війни. Про це у прес-центрі відкритого розказала засновниця фонду «Крила України» Оксана Якуніна. Участь можуть взяти всі, але марафон передусім для жінок. Адже саме вони – берегині та своєрідне заспокійливе для наших захисників. А отже, їм важливо бути в гармонії із собою. Всі виручені гроші спрямують на допомогу військовим на передусім. Старт марафону – 13 червня. Його тривалість – 7 днів. В онлайн-форматі учасники слухатимуть лекції дієтологів, астрологів, психологів, тарологів. Долучитися можна за посиланням, яке бачите на екрані. Марафон благодійний, участь коштує від 249 гривень, це мінімальна вартість, можна, звісно, сплачувати більше, всі-всі кошти з марафону підуть до проєкту «Допомога ЗСУ», а саме ми зараз допомагаємо 132-му розвідувальному батальйону десантно-штурмових військ. Це одяг, взуття, аптечки, турнікети, це те, що дуже швидко знашується, але без цього вони не мобільні. Філателісти зачекались. 9 червня в Україні стартувало голосування за найкращий ескіз до поштової марки «Доброго вечора, ми з України». Про це повідомив генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Це перша народна марка, де тематикою ескіз обирають українці. До редакції надійшло майже 1500 варіантів. З них обрали п'ятірку кращих, з них обиратимуть переможця. Тут і трактор, що тягне танк, і гусак у полі з військовими, і керамічний півник, що втримався на стіні напівзруйнованого будинку в Бородянці. А ще Путін, якого зупиняють ЗСУ, та воїн разом із солістом гурту «Калош». Всі охочі зможуть проголосувати до 15 червня включно. Зробити це можна в додатку «Дія» або в соціальних мережах «Укрпошти» у Фейсбук та Інстаграм. Вірка Сердючка у культовому американському бойовику, Даха Браха у кримінальному серіалі, а Щедрик у «Гаррі Поттері» та «Міцному горішку». Українські пісні стають саундтреками до всесвітньо відомих кінострічок. Про нашу музику, за якою впізнають голівудські фільми, наш наступний сюжет. Українська музика підкорює світ. Її слухають у Європі та Америці, на різних материках та люди різного віку. А ще наші пісні звучать у вітчизняних фільмах та голівудських, і деякі навіть стають саундтреками. Виступ Вірки Сердючка на Євробаченні 2007 від України приголомшив Голівуд. І через кілька років пісня «Денсін Лаша Тумбаї» стала саундтреком культового комедійного бойовика «Шпигунка» з американськими кінозірками Джейсоном Стетхемом та Мелісою Маккарті в головних ролях. Ба більше, українська поп-діва навіть засвітилась в одному з епізодів фільму. А тут і години не вистачить, щоб перелічити всі фільми, де лунала ця мелодія. Український «Щедрик» Миколи Леонтовича став найпопулярнішою різдвяною піснею на планеті.
український композитор працював майже два десятки років. І вже у 20-х роках минулого століття мелодія почала підкорювати серця людей з різних куточків світу. У 1921-му вперше «Щедрик» виконали у Нью-Йорку. Після того українська пісня почала з'являтися у культових фільмах. «Сам удома», «Гаррі Поттер», «Міцний горішок 2», мультфільми «Сімпсони та Гріфіни», серіал «Менталіст». А пісня «Шоспот дуба» українського етногурту «Дахабраха» лунає в епізоді другого сезону американського телесеріалу «Фарго». Це кримінальна драма. Засвітилась композиція і у вітчизняних стрічках, зокрема в українському «Спіймати Кайдаша». Вражає і наш Гопак. Майже півстоліття тому він зазвучав в оскароносному фільмі американців «Мисливець на оленів». Ой, друже. Кіно вийшло на екрани 1978-го. Один з трьох товаришів одружується і святкує весілля у лемківському ресторані, де лунають українські весільні пісні й танці. Чільне місце – Гопака. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Україна переможе Росію. У цьому переконані понад 90% українців. Такі результати всеукраїнського онлайн-опитування, яке провела з 1 по 4 червня дослідницька панель «Власна думка». За даними дослідження, 35,5% громадян вважають, щоб перемогти окупантів, Україні знадобиться півроку-рік. 20% переконані, що наші захисники виженуть рашистів за кілька місяців. Майже 17% опитаних схиляються до думки, що на знищення ворога піде понад рік. У всеукраїнському онлайн-опитуванні взяли участь респонденти з усіх областей України, крім тимчасово окупованих територій. А які думки з цього питання у дніпрян, дивіться одразу після новин у рубриці «Народні експерти». І це була остання інформація на цю годину. Перевіряйте, ерудуйте, розповідайте, екзаменуйте, мисліть, заперечуйте, говоріть, аналізуйте. Для нас, українців, зараз це надважливо, адже ми з вами ведемо боротьбу проти ворога на всіх фронтах. Ми міцна держава і перемога за нами. Слава ЗСУ, слава Україні!